Марш проти ненависті й терору пройшов у Брюсселі. На вулиці бельгійської столиці вийшли кілька тисяч людей. Вони виступають за єдність усіх жителів країни, незважаючи на расу чи віросповідання. Акцію вдалося провести лише з другої спроби. Попередню скасували через брак поліцейських для підтримання порядку. Мирною ходою люди пройшли від північного вокзалу до площі Біржі, де хвилиною мовчання вшанували пам'ять 32 загиблих у терактах в аеропорту та на станції метро. Вибухи наприкінці березня вчинили терористи Ісламської держави. Понад півсотні постраждалих дотепер залишаються у лікарнях.